Вітаю, друзі! З вами Вадим Прядко, Анатолій Петрук. Та сьогодні ми будемо розбиратися з рекомендаціями щодо доїння. Наше завдання на фермі – отримати якісне молоко високої класності, бажано екстра гатунку. І при цьому мати корів із здоровою молочною залозою. І тільки тоді ми зможемо мати максимальну вигоду від бізнесу. Але що нам слід робити, щоб досягти такого результату? Давайте розбиратися. Технологічна карта доїння. Для того, щоб контролювати якість молока, дотримуйтесь наступного порядку доїння. Коли починається доїння, насамперед дійте здорових корів, далі – новотільних. В останню чергу дійте корів, молоко яких не підлягає відправленню на молокопереробні підприємства. Це корови, які були оброблені антибіотиками, гормонами або іншими медикаментами, що мають період каренції на молоко. Якщо доїння проходить у доїльному залі, стежте, щоб до початку процесу вхідні ворота були закриті. Підганяйте тварин партіями. Вони не повинні занадто довго очікувати, особливо в літню пору, так як це збільшує навантаження на копита, а також провокує тепловий стрес. Оператор машинного доїння безпосередньо перед доїнням повинен вимити руки теплою водою з милом і витерти їх чистим індивідуальним рушником. Обробити руки дезрощеном та одягти нітрилові рукавички. Повинен суворо дотримуватися послідовності технологічних процесів при підготовці і доїнні корів. Підготовка корів до доїння повинна тривати не більше 90 секунд. Відлік часу починається від моменту першого дотику до шкіри вимені і до надягання доїльного апарату. Готуються лише дійки вимені, а не все вимя цілком. Розчин дезасобу, так званий переддіпінг, наносимо на всю поверхню дійки, включаючи її основу. Це може бути спеціальний комерційний продукт або ж 1% розчин перекису водню. Зручно і практично використовувати оприскувачі або інші засоби, наприклад, склянки діп-кап. Дезрощин повинен знаходитися на шкірі дійок протягом 30 секунд. Це час, за який потрібно здоїти перші цівки молока і оцінити їх на наявність змін, які бувають при розвитку маститу. Потрібно оцінювати перші цівки з кожної дійки окремо. При виявленні домішок молоці повідомити ветеринарного лікаря. Ретельно видалити дезрощин, використовуючи для цього індивідуальну серветку. Ви можете використовувати одноразову паперову або багаторазову, але за умови, що вона випрана при температурі 65 градусів, а також після цього продезінфікована. Дійки і особливо їх кінчики витерти начисто і насухо, одночасно масажуючи їх. При надяганні на дійки вимені доїльного апарата не допускається всмоктування повітря. Не займайтеся сторонніми справами під час доїння. Розслабтесь, отримуйте задоволення від самого процесу. Спостерігайте за процесом доїння, стежте за положенням підвісної частини доїльного апарату, щоб підвісна частина рівномірно розташовувалася під вим'ям без натягу вперед і назад. Після завершення молоковіддачі не перетримуйте апарат на вимені, знімайте його, але тільки після скидання вакууму. Після зняття апарату проведіть обробку дійок дезрощеном, діпінгом. Головне, контролюйте ефективність дипінгу шляхом проведення бактеріологічних досліджень. Помістіть дійку на 2/3 у розчин відразу після зняття доїльного апарату. Слідкуйте, щоб засіб рівномірно потрапив на всю поверхню дійок. Корів з маститом в загальну молочну систему не доять. Для того, щоб їх здоїти, використовують марковані доїльні відра. Після доїння хворих на мастит корів апарат разом з бачком ретельно помийте і продезінфікуйте. Експозиція дезрощину повинна бути не менше 30 секунд, після чого знову промийте апарат водою. Бажано, щоб відразу після доїння корови отримували смачний корм і першу годину не лягали.
Друзі, притримуйтесь рекомендованих правил та матимете якісне молоко та здорове вим'я. Підписуйтесь на наш канал та бережіть своїх тварин. До побачення!